Місяць природний супутник землі. Земля здійснює свій щорічний рух навколо Сонця в супроводі власного супутника місяця. Це єдиний природний супутник землі. Місяць має форму кулі, його діаметр у чотири рази менший за діаметр землі. Цікаво, що період обертання місяця навколо своєї осі збігається з періодом обертання навколо землі. Тому місяць увесь час повернути до землі одним боком і побачити із землі його зворотний бік неможливо. На поверхні місяця є височини, материки і гори, западини, але немає води і повітря. На зоряному небі місяць здається майже таким великим, як і сонце. Але так тільки здається, адже він розташований майже у 400 разів ближче до землі, ніж світило. На відміну від сонця, місяць не випромінює світла і тепла. Спостерігати його можна лише тому, що він відбиває сонячне світло, що падає на його поверхню. Місяць завжди освітлюється сонцем тільки з одного боку, а люди на землі в різний час бачать освітлену частину місяця по-різному. Під час руху орбітою місяць змінює свою видиму форму. Такі зміни залежать від розташування землі місяця і сонця. Періодичні зміни видимої форми місяця пояснюють тим, що він є темною кулею, яка не має свого світла, тому ми бачимо тільки ті частини його поверхні, які освітлюються сонцем. Залежно від положення місяця, відносно сонця, ми бачимо освітлену його частину. Сонце завжди освітлює половину всієї поверхні місяця, але не завжди його освітлена півкуля звернена до землі. У наш час місячну поверхню досліджують спеціальні космічні апарати, а космічний корабель може досягти супутника землі за три доби. Завдяки цьому людина теж побувала на місяці. Космонавти проводили там наукові дослідження, навіть доправили на землю зразки порід для детального вивчення. Штучний супутник Землі може рухатися навколо земною орбітою, тому що йому надано першої космічної швидкості, яка сягає 8 км на секунду. А завдяки цьому супутник не може впасти на землю чи залишити орбіту обертання і полетіти в космічний простір. Для запуску космічного корабля до Марса чи Венери йому надають другої космічної швидкості, яка сягає понад 11,2 км на секунду. При цій швидкості ракета долає сил земного тяжіння і виходить за межі дії притягання Землі.